село Дерцин від траси всього 2 кілометри. Проте долати цю відстань по ямам треба хвилин 20. Але коли заїхати у сам населений пункт, стає зрозуміло, що і тут дорога не краща. Ніяка дорога у нас. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз було тут у нас ремонт. А в інших селах ще хуже. Давно і зразу іспортилося. Так що відділились, як будто ремонтували, і так ремонтували. Сільський голова підтвердив, що періодично ямкові ремонти тут проводилися. Точні ремонти були майже кожен рік, 50, або прошлий рік було 50 тисяч, перед того було 100 тисяч виділені на поточний ремонт. Ну то дуже, це каплі в море. Дуже малі кошти. Готовиться ремонт дороги від траси на сторону Форнуш. Виділено 1 мільйон із державного бюджету. Проектно-кошторисна документація цієї ділянки дороги – це 11 кілометрів від повороту з траси через село Дерцин аж до села Форнуш на стадії виготовлення. Потім оголосять тендер і починатимуть ремонт. Орієнтовно у червні. Дорога від Мукачева до села Нове Давидково – справжнє випробування для водіїв та прямий шлях на ремонт для їх автівок. Супер, їдемо 10 кілометрів в годину. Заробляємо на дорогах. Ліпше нікуди. Полем ліпше йти. Ситуація на дорозі у самому Новому Давидкові не змінилася. Тут яма на ямі, навіть у центрі села. Подарите, запишіть. Сядьте на біці і моїтеся про візит. Тебе те відійде ще. Просто не буває. Такий раз у місяць куди перебрати, можеш їздити. А так все добре. Що будуть робити нам дороги? Ви слабо, у 5 років планую. Ну, як не можу допланувати. Тамтешні обурені та не вірять, що сільські дороги відремонтують. Адже автошляхи обласного значення не набагато кращі. У даному році планується зробити 3 дороги комунального значення. А поки дороги не відремонтували, у виграшній ситуації лише працівники станції техобслуговування та автосервісів. Зато у нас роботи. Працюємо. Ходова, колеса, все. Все ламається. Наші дороги дуже погані. Ну, нам на руку, бо у нас є робота, звісно, бо для машин то дуже погано діло. Бажано, звісно, щоб дороги зробили, бо люди мучаться, люди мерігуються, як кажуть, по-нашому, по-закарпатськи. 18 мільйонів 200 тисяч гривень виділили із державного бюджету на ремонт доріг Мукачівщини. На останній сесії Мукачівської районної ради всі депутати та голови сільських і селищних рад отримали перелік об'єктів, а їх всього 39, та сум коштів, виділених на ремонт у 2018 році. Аби мати можливість контролювати процес відновлення транспортної інфраструктури Мукачівщини. Розпорядження є голови обласної державної адміністрації на Мукачівський район, розподілені вже точно всюди на ці дороги, назва доріг, номер їхніх. Це кошти з державного бюджету, які надходять в зв'язку з тим, що ми прийняли у власність району місцеві дороги. Черговість об'єктів наразі невідома. Стартуватимуть ремонтні роботи після тендерних процедур. З огляду результатів попередніх ремонтів, коли асфальт танув разом зі снігом, до вибору підрядників підійдуть виважено. Шукаємо фірми і запрошуємо їх до участі в тендерах, але фірми, які мають свою техніку хорошу, і ми будемо прописувати в тендерних умовах обов'язково такий собі депозит, сума, яка буде свідчити про те, що фірма все ж таки має дійсно потужності, що вона серйозна. Бо ми мали вже справу з фірмами, які вони тільки на папері існують. Вони виграють тендери, а потім вони торгують цими тендерами. Крім того, Мукачівщина – логістичний центр Закарпаття з розгалуженою транспортною мережею. Так, лише районних доріг місцевого значення – 43. Їх протяжність – 225 кілометрів, плюс 108 обласних доріг. 90% з них у жахливому стані. Варто додати, у минулому році на ремонт автошляхів облавтодор виділив всього 2 мільйони 200 тисяч гривень. Чи доцільно давати на ямковий ремонт 100, 150, 200 тисяч гривень, яких по великому рахунку не буде вже на наступний рік. Чи краще все ж таки зробити окрему ділянку дороги, але капітально? Навіть той так званий середньопоточний ремонт дороги, він виглядає як в кінці кінців, він виглядає як суцільний шар асфальту.
зверху. Тобто це ямковий ремонт, але зверху покривається суцільним шаром асфальту. І навіть на ті середні поточні ремонти дається гарантія на асфальтобетонне покриття. Крім того, навіть виготовлена того року проектно-кошторисна документація на ремонт доріг потребує коригування, адже ціни стрімко змінюються. В минулому році, коли ми планували ремонти доріг і робили ремонти доріг, то закладалася ціна асфальтобетону з розрахунку 1700-1800 гривень за тонну. На сьогоднішній день ціна вже 2850 гривень. Тобто ціна суттєво збільшилася. Також відшукуватимуть можливості співфінансування ремонтних робіт за рахунок сільських та селищних бюджетів, залучатимуть спонсорів, братимуть участь у різних міжнародних програмах. Одним словом, шукати альтернативні джерела фінансування, аби якомога більше доріг якісно відремонтувати на Мукачівщині цього року. Принаймні, в цьому переконують чиновники.